Він в мене дуже високий, 1,96 м росту і такий, як Кличко майже. Я йому казала: «Боданчик, як ж ти в танки?» Він каже: «Це мої танчики». Він настільки пишався, що він військовий. Хмельничанка Наталія розповідає про свого 26-річного сина Богдана, якого чекає з російського полону. Він з Маріуполя йшов, з завода Ілліча, був в Оленівці, на час теракту він був в Оленівці. І з 30 вересня я не знаю, де моя дитина. Я його чекаю додому, ми його всі чекаємо. Я всіх чекаю додому і хочу, щоб всі повернулися додому живими. Наблизити визволення українських бранців із полону. З такою метою хмельничани щотижня виходять на безстрокову акцію «Поверніть героїв додому». Для підтримки наших військовополонених, які чекають визволення, які чекають того, що вони зможуть обійняти вас, нас, тих людей, які моляться кожної секунди, кожної хвилини, щоб визволення було якомога швидше. У мене старший син загинув на Азовсталі 29 квітня, і у нас ще тіла немає, ми досі не маємо тіла, і нам сказали, що дехто тіл не буде мати, тому що там дуже були запеклі бої, і деякі є, що з тіл не лишилося нічого, їх не зібрати, нічого не можна. А молодшого я чекаю з полону. Хмельничанка Тетяна постійно виходить на акцію «Поверніть героїв додому». За її словами, рідні військовополонених обурені рішенням Генсеку ООН про розпущення місії зі встановлення фактів удару по колонії в окупованій Оленівці. Ми дуже цим незадоволені і нам дуже важко, тому що нас всі футболять, куди б ми не пішли. Червоний Хрест каже, що це не наше діло. Координаційний штаб каже, що це діло Червоного Хреста. Ми хочемо, щоб нам дали ті дані, яким вони будуть довіряти, і щоб нас статуси наших військовополонених, цих, що були в Оленівці, підтвердилися, що вони хто був, хто не був, хто загинув, хто залишився живий, хто поранений, яке їхнє здоров'я. Акція «Поверніть героїв додому» триває. Наступна з них запланована 20 січня. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.